Останнім часом воєнно-спортивна гра на свіжому повітрі «Страйкбол» привертає увагу людей різного віку і навіть дівчат. Сьогодні ми дізнавалися, чому ця гра, яка використовує копії бойової зброї, збирає так багато новачків. Молоді люди, які вирішили спробувати власні сили в страйкболі, свій вихідний день присвячують активному відпочинку. Веселі і реалізм відносно. Это все, что я ожидал от этой игры. Я передал эстафету моему сыну. Теперь пытается бегать сын, заниматься, интересоваться. Радую отца. Молода дівчина, військовослужбовець Кіра Краснобаєва таким чином відсвяткувала свій день народження у колі енергійних та захоплених страйкболом людей. Прийшла, тому що на роботі рідка стрільба. Мені треба постріляти. Вот і все. Страйкбол як вид спорту з'явився у столиці Придунав'я у 2008-му. Гра з кожним роком набирала популярності та у 2014-му нараховувала більше 400 прихильників. На даний момент існує 4 команди – Зрині, Ізмаїлу, Болграду та Кілії. Організатором цієї зустрічі виступає об'єднання Airsoft Бесарабія South Point. Абсолютно разные профессии, виды деятельности. То есть в этом и уникальность этого занятия. Люди абсолютно разные, но вот каким-то образом они находят себя в этом и являются частью нашей большой компании. Прийняти участь у грі можна з 18 років або 16 при наявності дозвольного листа від батьків або їх присутності. Серед прихильників цього виду спорту можна знайти людей різного віку та сфер діяльності – моряки, бізнесмени, інженери, студенти та робочі. Новачкам приділяється окрема увага. Новички к нам приходят, они смотрят, если кому-то нравится, они остаются у нас играть. Вот. И даже кто-то пытается создать свою команду, либо пытается примкнуть уже к существующим командам. Крім недільних тренувань, кожен рік проводять і масштабні проекти за мотивами популярних книг та комп'ютерних ігор. Именно в наш край люди из других городов любят ездить из-за нашего приема, из-за нашего дружелюбия, потому что у нас бессарабский страйкбол, он отличается от другого, потому что я была в разных городах, я посещала разные игры, и у нас мы славимся своей гостеприимностью, своей кухней. И обязательно после игры мы всегда собираемся у костра. У нас многие люди играют на гитаре. Вот, это очень, очень дружелюбная обстановка, и это наша фишка. 28 вересня в Ізмаїлі «Страйкбол Бесарабія» проведе третю велику гру, на яку вже отримали запрошення організації та клуби України. Реєстрація відкрита для кожного новачка через соціальні мережі. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.